Підкажіть, чим відмити, відстирати пасту, ручку обично, від скатертини. Це трикотажна тканина, мені потрібно вистирати. Я попробую ось таким порошком окиснювач, як він там, кисневий порошок. А ви, якщо знаєте дієвий засіб, то напишіть мені, будь ласка, тому що мені потрібна ваша допомога. А якщо ви хочете замовити, наприклад, картадерію за 1200 гривень, 48 штук, це на опт, насадити собі або продавати, то пишіть мені в особисті повідомлення. У мене широкий вибір квітів, гейхера є, кермек є. Дивіться, ще вам така порада. Якщо ви кисневим порошком користуєтеся, ніколи в таку кип'яток не кладіть тканину, тому що вона може ну, ви поняли, коротше, якщо не трикотажна, якась інша тканина, то вона просто деформується. От, і я зараз закладаю його сюди, і воно полежить, і я думаю, що воно вистирається. Якщо ні, то напишіть, попробую той дієвий засіб, який ви порадите.